Це подружжя Матушевських Сергій і Галина. А вони 4 роки танцюють у клубі. За їх словами, танці – це філософія життя, які з новою силою розкривають почуття. Танці дають нам натхнення якесь, енергетику. Ми, здається, що ми молодші навіть стаємо. Дуже гарно впливають танці на наше самопочуття, на нашу енергетику. Ми такі щасливі. Ну, надіємося, що пройдуть ці всі віруси, всі невзгоди нас будуть минуті. Ми вже з новими силами і в новому році будемо також продовжувати наші танці, наші зустрічі. Танці сприяють фізичному та емоційному розвитку, дають натхнення та стимул життя, говорить танцівниця, яка від самого початку у клубі, Таїсія Дяченко. У нас така трошечки віддушина, що ми зібралися всім колективом. Танці мені дають натхнення, дають здоров'я, дають, розвивають пам'ять, розвивають мене фізично, морально. Я в колективі маю подруги, з якими можна поділитися, дещо знати. Якби не було цього, не було б активного цього життя. Це Любов Лейченко, а вона найстарша танцівниця клубу. Їй 86 років. Жінка говорить, що коли прийшла на танці, то зрозуміла, в чому сенс життя. Я відчуваю себе зовсім друге, як я вдома в чотирьох стінах. Общення є, якісь бесіди, якісь новини. Танці мені дуже дають натхнення, бо такий возраст, що треба двігатися. Рух, постійно повинен бути рух. Танці – це поштовх до саморозвитку, самовдосконалення. Під час танцю ми ніби птахи, які розкривають крила і літають, говорить танцівниця Олена Самчук. Прийшла за настроєм, за тим настроєм, якого сьогодні так не вистачає усім людям, всьому світі, в епоху пандемії, коли весь світ так трошки в депресії. Але тут ми черпаємо таке живе спілкування, музика, рухи, вони віддають відчуття життя. Танці дають молодість. Танці об'єднують людей в одне ціле та сприяють розвитку дружніх взаємовідносин, говорить і керівниця клубу Наталія Хомчук. Подивіться на наших людей. Да, на жаль, що не всі, бо дехто все-таки хвилюється за своє здоров'я, переживають. Але ось частина групи, вони хочуть танцювати, вони хочуть рухатися, вони хочуть рости. А танці для цих людей, в першу чергу, я думаю, дають те, що вони спілкуються. Коли людина спілкується з людиною, для них це є життя. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.